Шановні лучани, шановні гості з такої далекої для нас завістанню і такої близької по духу Швеції. Наші країни поєднують не лише кольори наших державних прапорів синій та жовтий. Але, як ми бачимо, наших людей, наші народи поєднує і любов до такого унікального музичного інструменту, яким є саксофон. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні подарували нам можливість поринути у світ такої дивовижної, загадкової, водночас такої прекрасної саксофонної музики. Сьогоднішній ваш приїзд до нас ми сприймаємо не лише як місію музичну, але як місію підтримки. Підтримки України і українського народу. У такі важкі для нашої країни часи, часи війни. Дякую вам за це. Хочу побажати вам натхнення, наснаги, нових творчих здобутків. І ці чарівні квіти я хочу вручити чарівній учасниці ваших квартетів, пані Лін. So if you have time to say for three more pieces, it would be great. Якщо б зараз залишилися трохи на 3-4 п'єси, було б класно. The first piece is a Swedish piece. Перша п'єса – це шведська п'єса, шведська музика. A piece of combined folkloristic music with the classical world. Це таке поєднання футуристичної музики і класичної музики, з класичним світом. The last piece is also a Swedish piece. Наступна п'єса – це теж шведська, шведська. That you might have heard before. Мабуть, ви чули вже. And for the second piece, I'm not going to reveal it, because you will hopefully recognize the piece. І наступну п'єсу я навіть представляти не буду, бо ви відразу впізнаєте. Thank you. Дякую за увагу. Thank you.
Thank you.